База відпочинку «Мар'янівка» серед трьох труба, що належить «АрселорМітал Кривий Ріг», стала місцем проведення наймасовішої святкової спортивно-розважальної програми, присвяченої 80-річчю підприємства. Бажаючих взяти в ній участь виявилось багато, адже практично кожен із відпочивальників хотів долучитися до відзначення ювілею. Кожен з них був одновременно і благодарним болельщикам, і активним учасником в спортивних подіях, і, найголовніше, працівником підприємства в одному лице. Огромное спасибо, конечно же, депутатам органов местного самоуправления всех уровней за то, что они приняли участие в этом матче, сделав таким образом подарок в день рождения нашему предприятию. Протягом двох днів, що тривала програма, тут провели ряд змагань з різних видів спорту. Так багато глядачів зібрала друга товариська зустріч з пляжного футболу між збірною «АрселорМітал Кривий Ріг» та командою депутатів міськради, яка пройшла під гаслом «Партнерство без меж». Цей матч закінчився у нічию 1-1. Паралельно із ним серед відпочивальників проходили змагання з волейболу, бадмінтону, більярду та тенісу. Участь у цих заходах взяли як чоловіки, так і жінки та діти. Всі віддихаючі були награждені на торжественном награждении вечером, когда они получили и грамоты от спортивного клуба «Богатырь», и призы от профсоюзного комитета, и аплодисменты болельщиков.